15 кущів коноплі правоохоронці виявили на території приватного домоволодіння у Криничанському районі. Незаконні рослини дбайливо вирощував в тепличних умовах на своєму подвір'ї місцевий мешканець. У своїх діях нічого незаконного горе-агроном не вбачає. Та переконує, вирощував коноплю виключно для себе і, що найголовніше, у медичних цілях. Рослини із господарського подвір'я вирвали, а їхні частинки направили на експертизу. Як зазначають поліціянти, згідно Кримінального кодексу України, за посів та вирощування наркотичних рослин садівнику-любителю загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.